Проект спільного виробництва Агентства регіональних ініціатив та телеканалу ТВ5. Європейська за духом та вибором, Україна переживає чергове національне духовне відродження. Країна у пошуках своєї дороги до успіху. І цього разу українці не повинні обпектися. Адже вже є досвід помилок, із яких він і складається. Ми знаємо, що обрали правильний напрямок, але ще губимось у стежках. На щастя, у європейському просторі поруч приклади благополучних країн. У пошуку складових української формули успіху сьогодні ми у Литві. У нас так багато спільного, окрім хіба що кордонів. Литва – зразковий приклад взаємоповаги, національної солідарності і добросусідства. Наша сестра за спрагою до волі та національного самовизначення. Нам пощастило побачити її у дні святкування сторіччя відновлення Литовської держави. У дні, коли вона переповнена духом свободи та любові до країни. Литва – це країна гордих людей. Сучасна Литва, на мою особисту думку, це зараз країна конфлікту. Наоборот, мені кажеться, що Литва – це та країна, яка ярко доказує, як можна швидко від постсовєтського ізбавитися. Країна великих людей за духом, за серцем, за бажанням допомогти. Литва – це країна баскетболу. Литва – це країна дождей. У Литві я можу вільно говорити рідною литовською мовою, пишатися своєю історією. Фіни кажуть, що вони створять найпрекраснішу країну півночі. Однак ми кажемо, що створимо найчудовішу країну Балтійського регіону. Гуляння литовці полюбляють. Патріотичних свят вдосталь. День відновлення незалежності Литви, день коронації короля Міндовга, день литовських воїнів і ось день відновлення литовської держави – 16 лютого. Повсюди литовські прапори. Жоден закуточок не оминув яскравий символ державності. Це добра традиція свята. У 2018 році по всій країні відбулося понад 1000 заходів, присвячених сторіччю відновлення незалежності. Фестивалі, виставки, відкриття нових пам'яток, патріотичні акції не оминуло литовське свято навіть Україну. Святкують усі – від малого до великого. Литовці створили особливу душевну атмосферу, хоча немає меж досконалості. Дехто говорить, що можна було би краще. Так вважає відомий литовський журналіст, телеведучий і суспільний діяч Андрюс Тапінас. Празнувати ми любимо, да. Ми празнуємо і століття. 9 років тому назад ми празнували тисячоліття. Пожалуйста, чому б і ні, да. Це було перший раз, коли Литва була в аналах сказано, що це Литва. Потім будемо праздновать 30-летие, опять же, немножко. Це другая дата. Ну, і ми любимо праздновать. Во-первых, мені дуже подобається те, що в Литві практично всі люблять Україну. Мені дуже подобається бути в Україні, коли ти говориш, що ти литовець, і ти отримуєш те ж саме обратне. Андрюс – популярна особистість у Литві. Йому навіть пророкували пост майбутнього президента. Ми потрапили на зйомки святкового випуску його програми «Держитесь там». Приємно вражені масштабом організації шоу. Чого тільки варте місце проведення – палац великих князів литовських. Саме звідси вони управляли країною, починаючи з 16 століття. Нині він реставрований, тут знаходиться великий музей. Зйомки проходять у пишній урочистій залі.
Наша программа называется «Держитесь там». Большое спасибо премьер-министру Российской Федерации Дмитрию Медведеву за это чудесное название. Мы очень рады, что все же получить что-то от России. Хотелось бы, конечно, больше, хотелось каких-то денег по оккупации Советского Союза Литвой, но это хотя бы получаем бесплатные вот такие ноу-хау, да, премьера, как надо держаться там. Мы себя называем интеллектуальной сатирой. Многие политики нас не очень любят, другие понимают шутки и понимают даже, что если про них шутят, это даже, наверное, лучше для их рейтинга. И мы... Это как лейт-найт-шоу формат, но мы говорим про очень серьезные вещи. То есть у нас в гостях бывают очень серьезные люди, и мы говорим про очень серьезные вещи, а люди смеются. Украинцы – вообще удивительный народ, с которым шутить опасно. Вместе они выбирают представителей власти, и каждый раз власть оказывается вороватой. Общество вновь бунтует, бунт заканчивается победой общества и выбором новой власти, которая, правильно, вновь оказывается вороватым. Украинцы, вы не поверите, в Литве происходит то же самое. Мы ругаем свою власть, выбираем новую и снова ее ругаем. Именно поэтому мы, видимо, с вами и братский народ. И мне многие, опять же, зрители, особенно юное поколение, говорят, знаешь, Андрюс, я посмотрел твою передачу, и мне, в принципе, хватает вот этой информации, что ты нам даешь, чтобы понять, что творится в нашей стране. Ну, это очень льстит. То що ж відбувається у Литві сьогодні? Найбільша з трьох прибалтійських сестер. Завдяки тій ролі, яку вона відігравала у складі Речі Посполитої, найтісніше пов'язана з Україною серед країн Прибалтики. Наразі Литва попереду нас. Членство в Європейському Союзі і НАТО увінчало зусилля Литви з повернення в сім'ю народів Європи і створення сучасної держави. Її розвиток базується на демократичних цінностях, повазі до своїх громадян і стрімкого зростання економіки. Говорячи про економічні досягнення, я думаю, варто згадати, що вони, безперечно, приводять до досягнень в питанні соціального захисту громадян Литви. Тобто, ну, наприклад, 2008-2009 рік, ми пам'ятаємо світову кризу. Після цієї світової кризи якраз економіка Литви розвивалася надзвичайно швидкими темпами, можливо, вона мала одні з найкращих результатів в Європейському Союзі. Литва. Столиця Вільнюс. Площа 65 тисяч 200 кілометрів квадратних. Населення – 2 мільйони 810 тисяч осіб. Валюта із 1 січня 2015 року – євро. ВВП на душу населення – 14 тисяч 900 євро. Рівень безробіття – 8,1%. Середньомісячна заробітна плата – 839 євро. Член ЄС і НАТО з 2004 року. Це якщо коротко і статистично. Ми ж роздивляємось серцем. Перше враження про сьогоднішню Литву – це країна 3000 озер, земля лелек. Це самобутні міста, горді й незалежні мешканці та архітектура ніби сказок Андерсена. Це питна вода у кранах та ідеальні дороги. Це абсолютна безпека та спокій на вулицях навіть о 12-й ночі. І ми йдемо знайомитися ближче. Хто нам найчесніше розповість про країну, як не українка, яка свого часу переїхала до Литви? Тетяна покинула кордони України в 2014-му. Трагічні події спровокували сховатися від страшного та реалізувати давню мрію. Жити в Європі. Литва її вабила можливістю подорожей без кордонів, європейськими цінностями та прогресивним світом, повним перспектив. Литва является частью Евросоюза, и, собственно, ты можешь передвигаться по территории Евросоюза без границ. Когда ты видишь какие-то необыкновенные проекты, сделанные за деньги Евросоюза, ну, это вдохновляет. Ты понимаешь, если бы в Украину был такой прилив инвестиций, да, от Евросоюза, сколько можно было бы всего прекрасного сделать. Тетяна задумала створити у Литві кавову компанію. Досвід у цій галузі в Україні вона вже мала, а ось як вести бізнес в Європі, дізнавалася вже на місці. Виявилося, що розпочати свою справу тут досить просто. Жодних бюрократичних перепон. Проте для іноземця є свої складнощі. В першу чергу, це незнання литовського язика. Якби я його знала, все було б гораздо легше. А друге,
Ну, я не знала рынок. Ну, то есть было сделано какое-то базовое исследование рынка, но по большому счету, как оказалось, этого было недостаточно. Ну, если говорить про рынок, ну, это 2 с лишним миллиона. То есть это очень маленький рынок по сравнению с той же Украиной. Поэтому идеально, если начинать здесь свое дело, то рассчитывать либо на всю территорию Прибалтики, либо рассматривать ее как старт для дальнейшего движения куда-то, ну, в другие страны Евросоюза. Сьогодні Тетяна успішно працює на ринку, у тому числі і завдяки тому, що зрозуміла литовців як споживачів та особистостей. Помітила, що вони витрачають кошти раціонально, економніші та менш емоційні в покупках, аніж українці. Вони 10 разів подумають, перш ніж придбати дорогий товар, такий як, наприклад, кава преміум-класу. Если вы пойдете в литовский супермаркет, вы обратите внимание, что процентов на 20 продукции всегда будет скидка. И есть категория людей, ну, которые могут быть, ну, это не зависит от уровня достатка, но они будут покупать продукты только со скидкой. Но хорошие качественные продукты любят все. И когда, и, кстати, кофе литовцы тем более любят. И, ну, когда пробуют и понимают, что ничего подобно вкусного они не пробовали ранее, то, ну, как бы со временем начинают свыкаться, ну, с ценовой политикой. Цікаво, що близько 60% приватних підприємств Литви є малими або середніми. Вони є надзвичайно важливою рушійною силою успіху економіки країни. Малі підприємства мають пільгове оподаткування у 5%. Крім того, існує 5 економічних вільних зон, де діють взагалі безподаткові умови. Держава добре розуміє, що економіка країни тримається на дрібному та середньому бізнесі, тому надає у цьому напрямку достатньо підтримки. Вони найбільш гнучкіші, вони найбільш швидше реагують на виклики часу, вони є прекрасним майданчиком для стартапів, і, власне, вони створюють нові робочі місця і модернізують, удосконалюють сучасний рівень економічного облаштування держави. Литва, будучи незалежною і перебуваючи в зоні вільної економіки, допомагає виживати бізнесу, зокрема створюючи сприятливі для бізнесменів умови сплати податків. Крім того, за допомогою державних установ можна освоїти виділені Євросоюзом інвестиції, які дуже допомагають у розвитку бізнесу. Клеменцос Агентас наразі очолює велику сімейну компанію, але й вона колись була початківцем і до нинішніх досягнень пройшла через усі складнощі. Я можу сказати, що так само, як і всюди, в Литві створити бізнес не так уже і складно. При створенні бізнесу необхідно розуміти, що на тебе будуть чекати серйозні виклики і труднощі. Однак, якщо ти віриш в свою ідею, являєшся фанатиком цієї ідеї і гориш цією вірою, де б ти не був, всі труднощі стають переборними. Сьогодні литовська компанія «Мантінга» є сучасною однією з найбільших компаній в Східній Європі, що пропонує заморожені хлібні та кондитерські вироби. Її асортимент налічує близько 400 продуктів. Їх експортують до 34 країн світу, у тому числі і до України. Україна займає дуже важливе місце серед усіх країн експорту. В Україні ми створили дочірнє підприємство, яке успішно працює вже 16 років. За цей час ми разом зробили дуже багато, тож в Україні і жителі, і гості країни цілком можуть знайти наші продукти в місцях торгівлі та поласувати ними. І справді, можемо. Литовський хліб є практично у кожному українському супермаркеті. Його цінують за тривалий аромат і здатність зберігати свіжість більше місяця. А ось і мафіни, брауні та булочки для хот-догів. Їх ми звикли бачити на наших автозаправках. Так, вони також виробництва «Мантінга». Як кажуть, не хлібом єдиним живе людина. Тож ми відправляємось до видовищ. Литовці є одними з найпристрасніших поціновувачів театру, а найбільше у Паневежисі. Саме тут навчався і служив у театрі імені Юозаса Мільтиніса легендарний Донатас Беніоніс. Зірка шедевральних кінострічок «Соляріс», «Ніхто не хотів помирати», «Бережись автомобіля» та багатьох інших. Сьогодні ж ми зустрінемось із новим поколінням рідного театру Беніоніса. Це місто за якоюсь дивною причини має традицію ходити до театру. Я маю на увазі, навіть якщо ви не ходите до театру, якщо ви сидите зі своїми друзями-підлітками десь у парку та їсте соняшникове насіння, завжди є можливість, що в театрі щось відбувається.
Театр у Паневежисі повсюди. Наприклад, якщо ви підете на головну площу міста, площу Свободи, ви побачите будівлю величезного покинутого готелю, який, подейкують, був побудований на честь Мільтиніса, засновника театру Паневежиса. Тут зображення театральних зірок всіх часів. Сьогодні це місце живе і дихає театром, який віддзеркалює справжнє життя і хвилювання литовців. Усі вистави тільки литовською. Тут надзвичайно трепетно ставляться до своєї мови. Глядачі шукають театр, що готовий говорити їх мовою, що буде торкатися проблем, які є важливими для суспільства. Деякі люди бояться, адже це не просто сидіти в театрі і слухати ті речі, які тебе лякають. Деякі глядачі все ще надають перевагу театру як засобу втекти від повсякденного життя, місцю, де можна розслабитися, відпочити після важкого дня на роботі. Тож Андріс звик дивитися правді у вічі. І з приводу нинішнього стану речей у Литві говорить без романтизму. Сучасна Литва, на мою особисту думку, це зараз країна конфлікту. Я маю на увазі, що суспільство розколоте. Здається, що зараз є дуже сильний конфлікт поколінь, що, я думаю, також є дуже позитивною річчю, тому що довгий час молоді люди, особливо ті, які є більш креативними, більш ліберальними, не мали багато чого сказати в цій країні. За 100 років Литва настраждалася. Люди несамовито билися за свої права та відстоювали незалежність країни. У 1918 році у них за спиною вже була історія великого і, здавалося, непереможного князівства Литовського, Речі Посполитої, анексії Російської імперії, окупації німецькими військами. Ми дуже гордимося своїм прошлим. Даже може, іноді думаю, може, слишком. Ми так хотим говорить про эти времена, когда наш князь Витовтас Дедисис дошел до Черного моря, когда Великое княжество Литовское было ого-го какое, а сейчас остался лишь маленький клочок страны, земли. І тим не менше на цей шматочок землі було багато зазіхань. 16 лютого 1918 року Державна Рада Литви оголосила декларацію про відновлення незалежності держави. Саме з того дня литовці й ведуть відлік незалежності. Хоча й тривала вона зовсім мало, встановився радянський режим, який невдовзі теж скинули. Але все ще потерпали. Державний переворот у 1926-му, а у 40-му знову радянські війська і окупація на довгих 50 років. Вкрадених років. Украли и даже не спросили. То есть это в принципе очень больная тема. И очень больная тема для многих семей. Мою бабушку с моей мамой выслали в Сибирь. Мой дедушка, брат дедушки пошел в партизаны, он был убит в бою с НКВДистами. То есть нам нет у нас никакой ностальгии по советским временам. Никакой. Есть такие маленькие там какие-то еще попытки говорить, что ну, при Советском Союзе было лучше. Ничего не было лучше. У жовтні 1988 року з'явився рух «Саюдіс». Його мета – відновлення незалежності країни. У 1990 році Литва першою серед союзних республік оголосила про свою незалежність, що викликало шалену протидію Радянського Союзу. Нікуди ви не дінетесь, нікуди ви не уйдете. Фактично розпочалася блокада країни. Перебої з поставками призвели до дефіциту споживчих товарів, і у січні 91-го ціни зросли більше ніж втричі. Почались масові хвилювання. Скориставшись цими мітингами як приводом, Радянський Союз кинув війська та бронетехніку на захоплення ряду об'єктів у Литві, серед них і телевежа. У ту ніч, внаслідок протистояння військових із живим ланцюгом, 13 людей загинули від куль або були задавлені танками і бронемашинами, а одна пізніше померла від отриманих поранень. Звичайно, попередні покоління моїх батьків, тобто загалом це люди, яким зараз 50-60 років, зробило дуже важливу справу. Я маю на увазі, що вони боролися за незалежність нашої країни, нашої держави.
Я бы сказала, что молодежь достаточно прогрессивна, а старшее поколение, ну, конечно, как можно уже изменить менталитет, если люди большую часть своей жизни прожили, ну, в Советском Союзе. А молодежь, ну, точно такая более європеїзована, прогресивна. Здається, що в останні 25 років, вже більш ніж 25 років, старше покоління дещо боялося дати молодшому поколінню більше влади, в деякому сенсі. Власне, у цьому і полягає конфлікт поколінь сучасної Литви. Молоді люди мислять іншими категоріями. Це європейські космополіти, які не мають страхів та упереджень, з якими так важко розпрощатися попередньому поколінню. Мы боролись за то, наши отцы боролись во время Союзиса, они боролись, чтобы у них было право уехать, да, возможность уехать, куда они хотят. Хотят в Лондон, в Стокгольм, в Нью-Йорк. Это право у них есть. Но мы сейчас хотим, чтобы этим правом они воспользовались, но на короткое время. И чтобы они вернулись к нам. И мне, как отцу, это очень тоже важно, вот смотреть на это наше золотое поколение и немножко трястись со страха, что... Ну, ми так на грані потеряли, но не все ще потеряно. У Литві дуже високі показники еміграції, особливо серед молоді, навіть незважаючи на надзвичайний патріотизм усіх литовців. Вони не бачать кордонів у Європі та причин затримуватись у рідній країні. Зовсім поряд Великобританія, Норвегія, Ірландія, де зарплатня набагато вища. Сьогодні мінімальна зарплата от з початку цього року є 400 євро. Середня зарплата приблизно 830 євро. Це, безперечно, високі цифри, ми розуміємо, але водночас вони не є найвищими, далеко не є найвищими у Європейському Союзі. Серед інших країн Європейського Союзу є значно більші результати. Саме тому проблемним питанням для сучасної Литви є питання трудової міграції. І, як правило, громадяни Литви, які шукають кращої долі, обирають тимчасово своє місце проживання, там, де працюють, в Європі. Зважаючи на суму середньої заробітної платні, литовцям, як і нам, нелегко даються рахунки за комунальні послуги. Так, на гарячу воду, опалення та електроенергію сім'я із двох осіб із квартирою, наприклад, у 60 квадратних метрів, в середньому віддає близько 100-150 євро. Тож не дивно, що багато литовців шукають кращих заробітків. Я дуже багато роз'їжджаю по школам і... В принципе, чуть не каждую неделю я всегда стараюсь вот этим закончить свой рассказ. Ребят, вы можете уехать? Ладно. Но подумайте, что все же страна, которая... Единственная страна, где вы можете быть хозяинами, она здесь. Другой страны у вас не будет. Поза тим, що у порівнянні з Україною Литва – прогресивна європейська країна, проблема трудової міграції не єдина. Человек так устроен, что, наверное, где бы он ни жил, он будет всегда недоволен. Конечно, мы недовольны. Конечно, у нас пенсии мизерные, но это спасибо Советскому Союзу, потому что перед Второй мировой войной Литва была одна из маленьких, цветущих, экономически очень сильных государств Европы. Что мы получили? В принципе, все начали строить с нуля, и то, что мы сделали в неполных 30 лет, это вообще, я думаю, маленькое такое чудо. Важливо не тільки розуміти свої проблеми, але й мати варіанти їх вирішення. Литовці одностайні у визначенні напрямку для подальшого розвитку їхньої країни. О, це дуже легко відповідати. Просвіщення. Це навіть от я би спав, от ви спросили, я сразу так, о, просвіщення. Всі з цим согласні. Правительство, опозиція, СМІ, общественность. Все необщественные организации, все с этим согласны, что просвещение – это наш номер один. Тайра. Зараз наша мета – зробити систему більш ефективною, забезпечити, щоб система освіти не пропускала жодної дитини, жодної людини. Після закінчення школи всі мають бажати продовжити навчання. Освіта має бути частиною усього життя людини. Я думаю, що це розуміють в Україні, і ми ділимося цим досвідом з українськими університетами та школами. Альгірдес Монкевічус – ректор університету імені Міколоса Ромеріса, одного із найпрогресивніших та навіть унікальних вищих навчальних закладів Литви. Навіть такі деталі, як диванчик у холі від вітчизняного дизайнера Науріса Калінаускаса, свідчить про тяжіння до новітнього та водночас є даниною талановитому литовському виробнику, який взяв всесвітньо відому нагороду Red Dot Design Award у галузі дизайну.
З'явився цей прогресивний університет одночасно з незалежною Литвою у 90-му році. Виріс із поліцейської академії до одного з найбільших університетів соціальних наук України, у тому числі за кількістю міжнародних програм. Тут навчається більше 700 студентів-іноземців. Українські студенти складають п'яту частину від цієї кількості, і це найбільша цифра у Литві. Ми хотіли б, щоб їх було більше. Ми думаємо, що є надзвичайно важливим бачити Україну в Європі та робити свій внесок у прогрес України. А також, щоб українські студенти поверталися до України та розвивали її. Як литовці хочуть розвивати свою країну? Ми б хотіли, щоб наші студенти були зв'язком між Литвою та Україною. У Литви сильна система освіти. Етапи її розвитку були складними. Спочатку треба було створити правову базу, далі інтернаціоналізація, приєднання до сфери Європейського Союзу. Зараз, щоб реформувати освітню систему, ведуться перемови щодо створення об'єднаного університету, в якому технології та соціальні науки будуть поруч, бо цього потребує життя, інновації, зміни. Це необхідно для країни, щоб дані сфери не працювали окремо. Девіз нашого університету «Створюй майбутнє зараз». Це надихає нас, і ми думаємо, що ми відповідальні за нове століття та зробили вклад до колишнього століття. Відповідальність за кожний свій вчинок, за свою країну і майбутнє, мабуть, прививається литовцям змалечку разом із надзвичайною патріотичністю. Можливо, саме тому і немає сумнівів, що їм вдасться все, що вони запланували, навіть незважаючи на деякі негаразди. Ну, вот так мы и живем, знаете, и в принципе, каждый раз, когда я поезжаю, вот, например, в мой любимый Львов или в Россию, и бываю, я возвращаюсь, у меня всегда такая мысль, знаете, вот все, которые литовцы, которые говорят, как у нас все плохо, давайте вот автобусами их везти в Беларусь, в Калининградскую область, в Тулу, в Оренбург, даже в Украину там поглубже, не в Киев и не в Львов, а поглубже. Пусть они там побудут 3 дня, пусть они поговорят с полицейскими, с врачами, вот со всеми, с чиновниками. Потому что мы уже отвыкли в Литве, что чиновник может действовать безнаказанно. Что-нибудь не понравилось у нас? Пошел быстро в СМИ, сказал, и до министра докопаться у нас дело шуточное. На сьогодні Литва – розвинута європейська країна із відповідним устроєм, надзвичайно красивою природою, облаштованими прекрасними парками і скверами. Та й взагалі, і місцеві туристи відзначають дуже високу якість життя в країні, особливо в столиці. До речі, туристів Литва зустрічає креативом та гумором. Це оголошення, яке називає литовський Вільнюс .G Європи. Напис вказує на Вільнюс як на географічний центр Європи, а потім сміливе гасло. Ніхто не знає, де це, але коли ви знаходите, це приголомшливо. Литва – це туристична країна. Вільнюс – це, звісно, прежде всего, старий город. Чому? Тому що саме в Вільнюсі – це крупніший старий город, сохранившийся в Європі. Весь Вільнюс є музеєм. Кожна вулиця – це сама історія. Не тільки Вільнюс, але особливо Вільнюс – це жива історія незалежності. Старий город, він абсолютно волшебний. Мені взагалі кажеться, що це город ангелів. Дійсно, гуляючи вузенькими провулками старого міста, ми постійно натикалися на фігурки янголів. Архітектори і скульптори вважають за честь створити черговий символ міста. Проте не тільки у центрі міста можна отримати нові враження. Якщо ви нікуди не поспішаєте, вмієте насолоджуватися життям і природою, то сусідка Литва може порадувати вас безліччю тихих містечок. Тут розвинений агротуризм. Фактично всі садиби для туристичного відпочинку розташовані поблизу водойм. Ми побували в одній з них на березі невеличкого озера серед соснового лісу. В затишному куточку заховався джаз-хотел. Поруч із будинком відома на всю округу лазня, пляж і пристань, де можна рибалити, засмагати і вести задушевні бесіди. А також, звичайно, тут найчистіше повітря і незаймана природа.
Каунас – это наша западная Украина. Они бережно чтут свои традиции, они очень трепетно относятся к своему языку. Обязательно я бы съездила в музей Черлёниса. Это абсолютно потрясающе, это стоит того. Однозначно я бы посетила Каунасский замок, потому что это все-таки там строение 14 века, которое дышит стариной, это тоже как бы очень интересно. И, конечно, еще очень интересное место – это музей чертей, который входит в топ-100 самых ярких и интересных музеев мира. Если мы говорим про курортную Литву, конечно, и, вернее, про там Здравницы, то это, конечно, Друсканинкай. Это курорт с 200-летней историей, который известен вообще во всем мире. Паланга – это, конечно, летний курорт, но я, конечно, советую Палангу для тех людей, которые, прежде всего, не любят жаркий климат, потому что если 21 градус в море в Паланге, то уже все местное население практически, они говорят: «Боже, это невероятно! У нас, не знаю, скоро рыба будет выпрыгивать из моря, потому что такая жара невероятная». Литва это еще и гастрономический туризм. И это кажется только на первый взгляд, когда ты открываешь меню, что это очень простая кухня. Но однозначно, что стоит попробувати, це цепеліни. У кожній країні переважає певна культура вживання їжі. І Литва не виняток. Литовці дуже люблять картоплю і страви з неї. Наша традиційна страва – цепеліни. Їх люблять усі. Вони стали нашою національною стравою. Ми навіть щороку, 4 лютого, святкуємо День цепелінів. А ось Володимир Яценківський, посол України в Литовській Республіці, вбачає особливу красу Литви ще й у маленьких містечках. Ті міста, які є малесенькі, які формують унікальний краєвид цієї країни, але де живуть унікальні люди. Я думаю, що не банально сказати, що найбільшим багатством цієї країни є власне її люди. Щирі, відверті, чесні, не лише по відношенню до гостей, по відношенню одне до одного. Тому, можливо, вони стають успішними, тому що знають, що треба, гуртуються, коли мають спільну мету, і в тому їх сила. Можу сміливо стверджувати, що литовці дуже віруючі і неймовірно працюватий народ. В одній Мантінга працює понад 1700 осіб. Це лояльні, надійні, сумлінні люди. Литовцы очень толерантны и воспитаны, ну, это чувствуется. Но обратная сторона этой черты, они очень сдержаны. А украинцы, они ну, вот такие открытые, дружелюбные. Вот чего мне точно здесь не хватает, это вот нашей вот этой открытой души, ну, такой общительности. Іноді литовська стриманість та вихованість може бути навіть незрозумілою звичайному українцю. Тетяна пригадує один випадок із життя. Однажды я со своим другом гуляла по старому городу. И ну, там у нас есть одна улица, на которую нельзя заезжать на автомобиле, то есть пешеходная. И я вижу, что стоит машина с украинскими номерами. Я понимаю, что люди ну, как бы заблудились, они не понимают, куда дальше. И я говорю своему литовскому другу, а давай ну, подойдем и покажем им, куда нужно ехать. Ну, мы же можем, они же заблудились. Он говорит, ну, ты что, тебя же никто не просит, зачем? Ну, я проигнорировала эту реплику, подошла, ну, говорю, вы, наверное, заблудились у меня, да? Ну, я объяснила, куда им, что туда не нужно, нужно туда. Ну, они были там счастливы, благодарны, поехали, а мой друг был в шоке. Так, є речі, зрозумілі лише українцям, а є риси, притаманні виключно литовцям. Якщо ви знаєте тільки одну річ про Литву, це повинен бути баскетбол. Тому що, чесно кажучи, у світі немає іншої нації, яка була б настільки шалена в любові до цього виду спорту. І навіть незважаючи на свою релігійність, кожен литовець нам сказав чітко і ясно. Баскетбол для нас немов друга релігія.
це, звісно, наша релігія. Це наша друга релігія. Баскетбол тут номер один. Це те, що всі називають релігією. В Литві є дві важливі людини. Це Сабоніс та Баніоніс. Збірна Литви з баскетболу – одна з найуспішніших збірних у світі. Вся планета пам'ятає гучні імена Арвідаса Сабоніса, Модестаса Паулаускаса, Пранаса Лубінаса. Баскетбол став сенсом життя для гравців, фанів та всіх литовців. Я виріс з баскетболом. Вся моя кар'єра пов'язана з ним. Я грав у баскетбол, закінчив грати і все ще в цьому спорті. Тож це все моє життя. Я грав 6 років і все ще в грі, не як гравець, але зараз я керую клубом. І я не знаю, він був зі мною з дитинства і все ще є. Я люблю його, я люблю дивитись його, я люблю грати в нього, я люблю керувати ним. Я думаю, це те ж саме, що й для багатьох литовців. Це просто частина життя – чекати на ігри, чекати четверга чи п'ятниці, неділі. Жальгіріс, який нам сьогодні представляють Паулюс та Робертас, найстаріший і найтитулованіший литовський баскетбольний клуб. Багаторазовий переможець і призер чемпіонатів колишнього СРСР і Литви. Переможець Євроліги 1999 року. Клубу більше, ніж 70 років. Ним керували багато людей, він належав багатьом людям. Але я думаю, що традиція завжди залишилась та сама. Ми хочемо мати литовських гравців, ми хочемо виховувати литовських гравців і ділитися цінностями битви. Гарні результати, легендарні битви на майданчику і, звичайно, численні перемоги. Все це про литовський баскетбол. Коли ви маленька країна і вам вдається перемогти у грі когось більшого, це приносить внутрішню гордість. Так вдається полюбити спорт до нестями. І так він стає релігією. Це через традиції. Це те, чим ми відрізняємось, наші традиції. Чим більше ми тут знайомилися з людьми, тим більше ними захоплювалися. І, звичайно, всім ставили наше головне запитання. Що б вони порадили українцям на проєвропейському шляху? Україна могла б перейняти таку рішучість і наполегливість, яку литовці продемонстрували, вступаючи до Європейського Союзу, здійснюючи економічні реформи, а так само незалежніші і економічно, і енергетично себе від Росії. І взагалі то, що государство, да, настільки маленьке, його постійно завойовували, а литовський язик по сей день активно використовується, ну, в принципі, всіми гражданами. Це теж великий показатель того, як литовці чтять свої традиції. Тому точно нам стоїть поучитися. А що могла позаимствовать, це дуже просто. Вот це то, що у нас ще росте. То эту настоящую общественность, которая говорит: ребята, мы хозяины этой страны. Нам легче, мы маленькие. Наши олигархи маленькие, наши коррумпированные чиновники маленькие. Их легче задавить, если так сказать. Андрюс каже, що чиновники у них надзвичайно доступні для кожного литовця. Будь-яка проблема може дуже швидко стати суспільною. Навіть корупція, яка все ж трапляється, для українця здається смішною. Один єдиний скандальний випадок у політиці. Здесь навіть корупція у нас така, як я говорив, така, ну така смішна. Ну що це за корупція? Ну взяли 1000 євро. Ну Господи Ісусе, це наш потолок для одного політика. Ну, там все і закінчилось у нього, значить. Саме тому Андрюс у своїх програмах часто звертається до проблем України. Ось де є розвернутися. Але литовці цікавляться не тільки політичними скандалами в Україні. Цей народ відчуває нашу духовну спільність та проводить історичні паралелі. І, кстати, симпатизують, усочувствують нам, ну, це дуже приємно. Тобто, пару раз були ситуації, от, коли починаєш спілкуватися з чоловіком і на русском, наприклад, одразу таке легке відторження. Ну, якщо сказати, що ти з України, то одразу, ну, как бы уже так, чоловік как бы розположен к тебе. А для України, ви з України? Да. Ой, у нас фонд з мужем, ми посилаємо гроші вашим сім'ям, які пострадали від війни, дітям. Мені дуже подобається, що в Литве практически все любят Украину. Мне очень нравится быть в Украине, когда ты говоришь, что ты литовец, и ты получаешь то же самое обратное.
Вони називають нас добрими друзями, співчувають немов рідним, цінують свої традиції, мову і поважають інші. Це найкращі сусіди, яких тільки можна уявити. Ми їх зрозуміли і навіть відчули. Їхня спрага до свободи нарешті вгамована. Найвища мета до європейського суспільства досягнута. Попереду все ще багато роботи, як і у нас. Треба навчитися любити свою країну, навіть коли все дуже погано. Вірити у перемогу, навіть коли триває вже 100 років страждань. І не втікати від проблем, а залишатися і вирішувати їх. Час їхати додому. А литовцям час святкувати. Вони на це заслужили. Очень большой праздник. Ми завжди празднуємо цей день. Завжди праздновали, будемо праздновати. Це свято означає більше, ніж просто день народження. Ми називаємо його день народження, але насправді це щось більше, це щось у твоєму серці. Незалежна держава була відбудована, відновлена, тож ми дуже пишаємося цим. У нас є свобода, і ми щасливі, що вона у нас є. Ми дійсно щасливі мати можливості досліджувати світ, подорожувати багато, говорити, що ми хочемо, насолоджуватися життям. Незалежність – це все для нас. Ми будемо веселитися і святкувати. І ми завжди підтримуємо Україну. Спасибо вам, що приїхали, що поздравили нас. Спасибо. Коли в тебе є справжня чітка мета, коли ти хочеш мати державу, ти її обов'язково матимеш. Дуже складна історія, дуже непроста історія 100 років, власне, навіть формування того, в 18-му році, тої держави, яку сьогодні визначає 100-річчя. Водночас це є дуже молода держава, з ще дуже цікавим майбутнім, з великими перспективами. 100 років друзів – це твої 100 років.